Вітаю! Новини на відкритому у студії Юлія Демченко і про події четверга. Дивіться вже зараз. Перше щеплення зроблено. На Дніпропетровщині почали вакцинувати медиків від коронавірусу. Травмував власну дитину. Лікарі врятували новонародженого, на якого в темряві наступив батько. Кава за пластик. Дніпрянам пропонують обміняти пластикові пляшки на гарячий напій. Здобули 5 медалей. Дніпровські спортсмени повернулися з чемпіонату з кульової стрільби у Львові. І тепер про це та інше більш детально. Перше щеплення 70-річному медику. На Дніпропетровщині почали вакцинувати від коронавірусу. Область отримала 37,5 тисяч доз препарату AstraZeneca. Спочатку вакцинуватимуть лікарів із зони ризику. Це співробітники мобільних бригад імунізації, ковідних госпітальних баз та швидкої. Далі щеплюватимуть і інших медиків – тих, хто працює в лабораторіях, нековідних лікарнях, амбулаторіях. Вакцини AstraZeneca схвалила Всесвітня організація охорони здоров'я. Її дозволили використовувати у понад 50 країнах, зокрема ЄС, Великобританії та США. Вантажівки з коронавірусною вакциною приїхали до Дніпра вночі, а об 11-й вже зробили перше щеплення. Розпочали із медиків 21-ї інфекційної лікарні. Жду вас на вторую вакцинацію. Пропустіть її, Дякую. Найпершим вакцинували 70-річного завідувача Анатолія Анчишкіна. Частичка вірусу введена мені в тіло, моя імунна система відповідає зараз виробці антител, тобто защита. Через 27 днів повторення і сподіваємося на це. Риск вакцинації не нульовий, звісно. Но по сравнению с риском встречи с живым вирусом, несравнимый. Все, я вас поздравляю. На вторую вакцинацию придете? Конечно. Я рада. Другою прищепилася лікарка-інфекціоністка, яка спочатку пандемії рятувала коронавірусних хворих. Щеплення потрібно робити всім людям, адже ми захищаємо себе, перш за все, тому що ми не знаємо, як перенесемо цю хворобу. Хтось в легкій стадії, хтось більш важчий. Тому ми захищаємо і себе, і оточуючих, і свою родину, і просто перехожих, яких ми зустрічаємо. Ольга Лотиш – лікарка поки що єдиною у Дніпрі мобільної бригади, яка вакцинуватиме від коронавірусу. Говорить, щоб робити це, вона та дві медсестри пройшли спеціальні навчання. Тож, каже, вміють поводитися з AstraZeneca. В місті Києві під патронатом Національної служби здоров'я України, під патронатом Всемирної організації здравоохранення, в течение двох днів. Загалом на першому етапі вакцинують понад 18 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Усе добровільно. Кожному з них через місяць зроблять повторне щеплення. 100 доз вакцини AstraZeneca планується робити щоденно. На наступному тижні у нас повертаються тренери з Києва. Плануємо підготувати ще 8 мобільних бригад з вакцинування цією вакциною. Після медиків почнуть вакцинувати літніх людей та соцпрацівників, рятувальників, поліцейських та вчителів. Далі тих, кому 60-64 роки. На останньому етапі щеплення отримують усі решта. Галина Гусак, Василь Самовар, OpenNews, телеканал «Відкритий». За останню добу в області виявили 316 випадків COVID-19. Найбільше інфікованих у Дніпрі – майже 150 людей. Це дані обласного лабораторного центру. В країні зафіксували понад 8 тисяч нових хворих, одужавших – майже 4 тисячі. Померло 135 пацієнтів. Найбільше підтверджених випадків коронавірусу в Івано-Франківській, Житомирській, Закарпатській, Вінницькій областях та Києві. Наступив на дитину. У Дніпрі лікарі впродовж двох днів рятували життя малюку, якого травмував батько. За словами лікарів, тато в темряві не побачив дитину і наступив на нього коліном. Малюку було лише 9 днів від народження. Маля з діагнозом церебральна депресія. Екстрено ушпитали до реанімаційного відділення дитячої лікарні на Космічній. Дитина
в неонатальному періоді, яка надійшла в приймальне відділення із скаргами на біль у кінцівці. І був діагностований перелом, надана допомога. Сьогодні дитина виписується додому. Дрейфували на Крижині. Працівники ДСНС врятували 6 вудкарів неподалік Кайдацького мосту. Близько 9 ці ловили рибу посеред Дніпра. Крига не витримала навантаження та розкололася. Про те, що шматок льоду з людьми плаває у 600 метрів від берега, рятувальникам повідомили очевидці. На місце події доправили 13 ДСНСників. Ці допомогли горе-рибалкам дістатися берега. На кризі перебувало 6 осіб. За допомогою човна та водолазів водолазно-рятувальної групи та 4-ї частини ДБРЧ було вилучено 6 чоловік. Осіб транспортовано на плавзасобі до берегу та передано працівникам медичної допомоги. Не просто знати математику, інформатику та фізику, а ефективно застосовувати їх на практиці. У міській гімназії номер 3 відкрили STEM-мехатронік-лабораторію. У ній вихованці гімназії та ще 2 шкіл Дніпра, 118 та 121, зможуть не просто закріпити природничо-математичні знання, а зрозуміти важливі наукові процеси. Подібна лабораторія у місті не остання, кажуть у департаменті гуманітарної політики міськради. І вже підписали меморандум з однією з найбільших металургійних компаній України. Тепер співпрацюватимуть. Це вигідно обом сторонам. Металургійні підприємства вже зі шкільної лави готуватимуть для себе фахівців, а місто отримає сучасні освітні простори. Я вважаю, що мехатроніка – це майбутнє. І взагалі все йде до автоматизації всіх процесів. І людина зможе не тільки створювати системи, які будуть автоматизовано керувати якимись підприємствами, виробництвами, процесами на виробництві, але й контролювати, підтримувати. І такі професії будуть дуже і дуже актуальні в майбутньому. STEM – лабораторія мехатроніка, вона об'єднує інформатику, математику і фізику. І їхня задача – зрозуміти зв'язок. Міжпредметний зв'язок. Наша задача – підтримати їх. Майбутні інженери завжди будуть потрібні. Чим їх більше, тим більше буде конкуренція. Наша задача – зробити конкурентно спроможних інженерів. Отже, ми підготовуємо інженерів, які можуть оперувати своїми знаннями у будь-якому виробництві. Червоних дипломів в Україні більше не буде. У Міносвіти ще наприкінці 2020 року затвердили нові форми документів про вищу освіту. Тепер досягнення студента відображатимуть тільки в додатку до диплома. Там же зазначатимуть, що він відмінник навчання. Більше плюсів чи мінусів у такого нововведення – далі в сюжеті. Змагатися за оцінки більше немає потреби. Цього року червоних та синіх дипломів більше не буде. Відзнаки студентів заноситимуться хіба що в додаток до диплому. За бажанням окремий виш зможе оформити документ відмінника особливим чином. Однак по всій країні це не практикуватиметься. Буде прописуватися, наприклад, досягнення у вигляді там критерії певні до зразка європейського диплому у додатку. Диплом політолога з відзнакою має Олександр Копцев. Каже, знання, що отримав у виші, завжди допомагають у роботі. А от червоний диплом при працевлаштуванні ніколи не давав привілеїв. Роботодавців завжди цікавили лише знання та навички. Мені було цікаво навчатися і отримувати знання. І червоний диплом, наприклад, бакалавра, мене дуже сильно мотивував отримати червоний диплом магістра. Представники інтернет-ресурсу, який допомагає роботодавцям усієї України знаходити персонал, розповідають, підприємці найчастіше обирають фахівців з досвідом. На колір диплому ніколи не задивляються. Співробітників перевіряють під час стажування. Одним, щоб оцінити здібності та навички нового фахівця, треба 2 тижні, іншим – рік. Близько 20% вказують у вакансії, що потребують кандидати вищої освіти, і без вищої освіти не розглядають кандидатів. Близько 40% взагалі не зважають увагу на вищу освіту, тому що головне – це досвід або готові
навчати людину самостійно. З 2021 року у вишах країни тепер нові форми дипломів. У такої ініціативи знайшлися і прибічники, і противники. У Європі такого поняття, як червоний диплом, немає. Він відсутній. Це більш характерно для країн Радянського Союзу. Яких же для вищих країн Радянського Союзу. У європейських країнах, да, західних країнах немає червоного диплому, а є таке поняття як відзнаки, якими стимулюються які студенти стимулюються, і вони заносяться спеціальні там у відомості в додаток європейського зразка. Нововведення не настільки серйозні, кажуть фахівці. Студенти із жагою до знань відсутність дипломів із червоними написами на обгорці аж ніяк не зупинить. А відзнаки студентів цікаві роботодавці зможуть при бажанні розгледіти не на титульній сторінці диплому, а в додатках до нього. Юлія Демченко, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Конфіденційність під загрозою, людський фактор та технічна несправність – такі основні причини витоку інформації називають фахівці. Доповнюють, найбільше від цього страждає бізнес. Через несправність комп'ютерів інформація може потрапляти до рук конкурентів, партнерів, клієнтів та загнати справу в тінь. До цього може призвести необачність співробітників, що викладають у соцмережу фото з робочого місця. Тож експерти радять перед тим, як поділитися зображеннями, перевіряйте, чи немає на фоні увімкненого комп'ютера зі звітами та документами. Тут потрібно підходити стратегічно і заходити з точки зору навчання людей і співробітників. Показувати їм презентації, показувати їм слабі місця, які в них можуть бути. І це, мабуть, правильно, чим потім розривати наслідки. В першу чергу, потрібно заходити від співробітників. Тобто, наприклад, вести компанії запрет на фотографії з офісу, в котором мог попасть какая-либо конфиденциальная информация. Віднині у Дніпрі можна користуватися абонементами на паркування і на закритих парковках. Їх у місті 4 – поблизу ринку Озерка, залізничному вокзалі, площі Героїв Майдану та на вулиці Центральній. Щоб це стало можливим, фахівці півтора роки доробляли програмне забезпечення електронного додатку, де можна придбати абонемент. Вартує він майже 700 гривень, відтак дозволяє заощадити приблизно 60% грошей, які водії в середньому витрачають на паркування. Ми маємо таке приложення «Юніп». Ми приобрели абонемент. Ми під'їжджаємо до в'їзної стойки, беремо на в'їзної стойки талон. При выезде, ну, сделали здесь все дела, провели там, встретили, подъезжаем к выездной стойке, сканируем через это же приложение талон, нам указывают, что у нас есть еще бесплатное время, подъезжаем к выездной стойке, сканируем этот талон непосредственно на ней и спокойно уезжаем. Хорошее приложение, да, почему добавились эти парковки, но люди стесняются припарковаться где-то за шлагбаумом, потому что им кажется, это или дорого, или там какой-то дядька с дорогими номерами паркуется. Вот. Это для всех жителей, для любого контингента, возраста и социального положения. Внести зміни до генплану міста планують дніпровські архітектори. Наприкінці 2020 року фахівці вже відкоригували документ. Зараз розробляють рекомендації щодо правильного зонування міста. Таким чином, ті ділянки, що раніше були промисловими, можуть стати житловими або ж навпаки. У документі зазначать, де буде зручніше розташовувати кожну із зон. За словами головного архітектора міста Дмитра Волика, зміни впроваджуватимуть, спираючись на потреби городян та транспортну розв'язку. Генеральный план и зонинг не определяют конкретного вида строительства на конкретных площадках. То есть это рамочные документы, которые формируют принцип, по которому в дальнейшем происходит строительное освоение территории. И если мы рассмотрим вопрос размещения, допустим, там, крупных массивов многоквартирного жилья, то генеральным планом и, соответственно, планом зонирования предполагается то, что новое многоквартирное жилье будет располагаться в основном либо на свободных территориях, так и рассматривается возможность потенциального строительства многоквартирного жилья современного типа на фрагментах бывшей многоквартирной застройки, ну, застарелого фонда.
У Дніпровській амбулаторії номер 3, що на вулиці Батумській, завершили реконструкцію першого поверху. Там встановили нові двері, пандуси, у приміщеннях замінили комунікацію, облаштували зону для мам з дітьми та місце для дитячих візочків. На підлогу уклали тактильну плитку, а в холі встановили вказівники зі шрифтом Брайля, оновили оснащення кабінетів. Тепер медпрацівники користуються сучасними меблями та обладнанням. До цього будівлю не ремонтували майже півстоліття. Реконструкція першого поверху обійшлася міському бюджету в майже 16 мільйонів гривень. У нас все кабинеты оснащены новой офисной мебелью, новой медицинской мебелью. У нас все двери соответствуют стандартам для того, чтобы люди с ограниченными возможностями могли попасть в любой кабинет на прием врача и попасть в амбулаторию. Ремонт, конечно, сделали очень шикарный, даже отметьте те же пандусы. Я хожу сюда с сестрой, и даже когда она была маленькая, нужно было брать коляску в руки и заходить в больницу. Сейчас, ну, это, конечно, упрощает жизнь. 2,5 мільярди гривень на інфраструктуру. В обласній адміністрації подали зміни до бюджету області на 2021 рік. Всього планують відновити або збудувати з нуля понад сотню шкіл, дитсадків, лікарень, стадіонів, доріг та водоводів. Тепер пропозицію мають підтримати депутати обласної ради. Пленарне засідання призначене на 26 лютого. Більше про розбудову важливих для регіону соціальних об'єктів розповість перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Володимир Орлов. Вітаю вас. Вітаю. Завтра депутати зберуться на пленарне засідання, мають узгодити зміни до бюджету на цей рік. Скажіть, будь ласка, чого саме стосуватимуться зміни? Ми подали зміни до бюджету, який був затверджений у грудні 2020 року. І ці зміни стосуються реконструкції розбудови Дніпропетровщини. Сума, яка передбачена, як ви казали, 2,5 мільярді гривень. Вони узгоджені, вже опрацьовані з депутатами обласної ради, а також з місцевими громадами. Скільки об'єктів реконструюватимуть, будуватимуть цього року? І взагалі, як їх обирали? Чому саме ці? Біля 100 об'єктів будуть розбудовані і реконструйовані. Це школи, дитсадки, дороги, водогони, також лікарні. І це всі важливі інфраструктурні об'єкти. Вони, частина з них найбільша, це з програми «Велике будівництво», яка анонсована президентом України Володимиром Зеленським. І ми її успішно впроваджуємо. В цьому, як і в тому році, коронакриза у нас поки триває, тому ми розбудовуємо лікарні, амбулаторії. 19 амбулаторій будуть побудовані в цьому році. Осучаснені 24 лікарні. Це достатньо нові об'єкти. Вони будуть оформлені в новому, повинні бути ближчими до простих мешканців, також будуть завезені на сучасне обладнання і розбудовані з вимогами сьогодення. 14 шкіл – це новий простір, яскраві стіни, нове обладнання і зроблено все для того, щоб наші діти навчалися в сучасних умовах. Керманичам області закидали, що багато об'єктів є в регіоні, які не добудовані. Чи продовжиться будівництво саме таких об'єктів? Можемо сказати, що дійсно є у нас недобудови. Якщо ми будемо казати про дитсадки, то у нас на цей рік планується розбудувати 11 дитсадків, два з яких з 2018 року ще недобудовані. Розпочати будівництво з певних причин не продовжено. І ми їх плануємо закінчити у 2021 році. Це садки в Покрові і в Старих Кадаках. Наша концепція – це послідовна розбудова. От на прикладі Слобожанського можемо сказати, що було побудовано спочатку багатоповерхівка, потім дороги, дитячий садок сучасний, а також сучасний спортивний центр. Наразі там будується сучасний басейн. Тобто це наша концепція, ми плануємо таким чином рухатися. І можемо казати, що для кожної ОТГ свій об'єкт якийсь, який вони запланували, вони, саме для них він надважливіший. Які наймасштабніші проєкти на цей рік? Ну,
Не можна так сказати, найдмасштабніше. Побудова з нуля дитячого садка і амбулаторії – це теж найдмасштабніший проєкт. Спортивні центри – найдмасштабніші проєкти. Басейни, які будуть розбудовані – це теж досить масштабні проєкти. Тому кожному проєкту уділяється досить пильна увага, і ми працюємо над тим, щоб вони були всі зроблені в срок. Дякую, що до нас сьогодні завітали. Про будівництво у регіоні важливих соціальних об'єктів – шкіл, дитсадків, лікарень, стадіонів, доріг та водоводів – розповів перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Володимир Орлов. Кава за пластик. В одній із дніпровських кав'ярень стартувала екологічна акція. Її організатори пропонують за пакет пластикових пляшок філіжанку кави. Кажуть, у такий спосіб хочуть привернути увагу городян до правильної утилізації сміття та довести сортувати легко і навіть приємно. Який пластик приймають? Дивіться далі. Дніпрянка Олександра стала першою учасникою екоакції, що стартувала у Дніпрі. Дівчина назбирала вдома та на роботі непотріб і принесла до кав'ярні. Тут за пакет пластикових пляшок пропонують філіжанку напою на вибір. У вас пакет об'ємом 5 кг, ми можемо його обміняти на фільтр кави чи американо. Що ви більше любите? Фільтр. Добре. Дівчина зізнається, поки не сортує сміття вдома. Каже, для цього потрібно організувати окреме приміщення і придбати бокси для відходів. Але час від часу серйозно про це замислюються. Тому до екоакції долучилася свідомо. Це гарна ініціатива, я розумію, що це потрібно. Це класно, це круто, тому що це, по-перше, і екологія, і, по-друге, це таке свідоме споживання. Тобто, якщо можна цю якусь річ переробити, то її потрібно переробляти, а не просто викидати, щоб вона там десь нам засмічувала довкілля. Пластик приймають чистий. З пляшок потрібно зняти наклейки, дозатори та кришечки, а потім спресувати, скласти у 5, 10 або 15-кілограмовий пакет і принести до кав'ярні. Дівчатки його у вас приймуть і обміняють на якийсь напіток. Це може бути американо, еспресо, капучино, або латте, в залежності від того, який пакет ви принесете. Організатори акції кажуть, пластмасові вироби наносять велику шкоду екології, розкладаються по кілька сотень років. Тому цією ініціативою хотіли привернути увагу людей до проблеми і розповісти, як грамотно сортувати сміття. Суть акції, звісно ж, не повлияє на статистику. Ми віддаємо себе відчуття, що ми її не повлияємо, ми не змінюємо проблему. Суть вірус. Здорового отношения к сортировке запустить, по крайней мере, всколыхнуть его в социальных сетях. Зібраний пластик здадуть на переробку, а всі виручені кошти спрямують на допомогу притулку для тварин. Акція триватиме до 9 березня. Тож, хто хоче допомогти довкіллю і безпритульним пухнастикам та посмакувати філіжанкою кави, збирайте пластик і приносьте до кав'ярні «Цікава кава». Альона Вітрова, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському пройшов чемпіонат області з тхеквондо. Участь у ньому взяли 15 команд, це 250 спортсменів різного віку. Всі вони із Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковська та Першотравенська. Змагання відбулися у місцевій спортивній школі номер 4. 250 спортсменів приїхали до Кам'янського на чемпіонат області тхеквондо. Адже саме за результатами цього змагання сформують збірні для участі у чемпіонатах України. На чемпіонатах України вирішиться вопрос, хто ж інтрига року, хто ж поїде на чемпіонати світу, які будуть проходити в Єгипті серед кадетів в кінці мая місяця і по юніорам во Франції. Я уверен в тому, що наші спортсмени будуть представлені на рівні, відстоюють честь нашого міста. Ну і спортсмени збірної команди області, звісно ж, завжди виступають достойно на національному рівні. В цей раз, я думаю, вони теж не підведуть. Серед учасників змагань як дорослі спортсмени, так і юні. Олександр виступив і здобув друге місце. Каже, до перемоги не вистачило зовсім трішки. Змагання далися важкувато, адже суперники сильні. Це було дуже тяжело, але суперник, видно було, що перший раунд, що суперник боявся мене. Треба було дожимати до кінця. В деяких моментах, да, я зажимав в угол і пытался довести його до кінця. Після завершення серії спаррингів організатори нагородили переможців медалями та грамотами. За підсумками змагань, кращі спортсмени візьмуть участь у чемпіонатах України, які пройдуть у Харкові в березні та квітні. Наталія Іванова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».
Дніпровські стрільці знову на висоті. На зимовому чемпіонаті України з кульової стрільби у Львові наші спортсмени відзначилися 5 медалями. У командному турнірі 3 бронзи і срібло на двох завоювали Данило Міклухо і Поліна Колеснікова. А ось єдину срібну нагороду в особистих змаганнях додому привезла 15-річна Яніна Шпильова. Про юну зірку дніпровської школи з кульової стрільби у наступному сюжеті. Одне натискання на курок пневматичної гвинтівки, і куля потрапляє у десятку. Так влучно звикла стріляти 15-річна Яніна Шпильова. На чемпіонаті України у Львові вона здивувала багатьох, коли посіла друге місце в особистих змаганнях, перших в її житті. Дівчина згадує, у фіналі була така запекла боротьба, що вона відчувала, як б'ється серце. Моє тіло працювало як вже оточений, отработаний механізм. И даже несмотря на то, что у меня сердце билось просто бешено, пульс был, наверное, под 140. Вистріли получались хорошими, центральними, красивими. В общем, все получилось. На турнірі Яніна випередила більш досвідчених і титулованих суперниць і поступилася лише чемпіонці світу. Втім, якби не дві прикри помилки, можна було поборотися і за золото, зізнається тренер спортсменки Георгій Коновалюк. До останніх двох послів вона була перша. І коли її перед останнім послем об'явили, що третій відійшла, зайняла місце спортсменка з Донецької області, вона вже зрозуміла, що вона ще вона лідирує, що не на першому місці, то я думаю, що два постріли вона дуже погано зробила. Зарядила кулю, прицілилася і вистрілила. На вигляд усе досить просто, але за цим стоїть наполеглива праця. Щоденними тренуваннями треба відточити технічні навики, а ще зберігати холоднокровність. Психологія – це те, над чим потрібно працювати, щоб непосередньо добре постріляти. Психологія – це сосредоточеність на своїй роботі. Ти должен уметь абстрагироваться, не обращать ни на что, ни на кого внимания, быть сосредоточенной только на том, что ты делаешь. Любов до кульової стрільби у Яніни з дитинства. Розповідає, спробувала у школі, відчула, начебто народилася із гвинтівкою. А ось розгледіти талант і розвинути його – це вже мистецтво тренера. Пару тренувань видно, що до чого. В кого є хист до цього, в кого є талант. Деякі діти бувають, що таланта такого немає, але є така пальцелюбність, що вони вкалують по 5-6 годин в день. Наразі спортивна кар'єра Яніни Шпильової стрімко розвивається. Ще у 14 років вона виконала національний норматив майстерки спорту України. Нині чемпіонка і рекордсменка України серед юнаків у стрільбі лежачи. Мріє одного разу піднятися на олімпійський п'єдестал. А поки що найближчий для неї старт – командний юнацький чемпіонат України 17 березня у Львові. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». І такою була остання інформація випуску. Більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!